Цілуй руку! Чому? А тому, що я тепер вельможний! Ясно, вельможний! Яничний горшок! Дурню! Та тільки вночі з нього пити можна! Пан гетьман Потоцький в нього стяв! І знав! Брешеш! Ти вони не брешеш! Ні! Навіть собака на дворі! Брати отамане, маю для вас одну звістку. Наш оборонець та благодетель король Владислав IV помер. Раду треба радити. Чи будемо чекати, поки зберемо силу? Чи... На Ярему йти! На Ярему! На Ярему! Хто наш неприятель? Ярема! На Ярему йти! На Ярему! На Ярему йти! На Балю! На Ярему! На Балю! Тугай бей, брат наш, з Ясином пішов у Крим. Раніше місяця не повернеться. Без татар самі на Ярему підемо. На Ярему йти! Треба письмо посилати до Яреми. Ще війни ми не хочемо, але виступаємо за свої права. Письмо! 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 Тихо! Тільки хто його повезе? Ну, а хто тут серед вас найвідважніший? Хто найголосніше кричав, що зараз же треба йти на Ярему? Піду. Добре, що ж ми тоді напишемо? Ти пшій сину Яремо! Ти чортове плем'я, вишневець! Гвалтів! О, добре. Дуже добре. Але ми напишемо так. Ясне, освіцоне, псьонже воєвод. Prosím tudíž tvoji knížecí milost, abys proto, co se stalo s hejtmany, kteří napadli naše vojsko, vůči nám hněv nechoval. Bohdan Chmelnický, hejtman vojska Záporožců. Poslanci, hit hejtmana! Rebel není hejtman. Jsme poslové! Kníže nás pomstí! Nemstivý kníže, vždyť Chmelnický z Křetuského ušetřil. Z Křetuský byl můj vyslanec. Chceš mě srovnávat s rebelem? Popravte je, ale ať umírají pozvolna! Co říkáš na ten dopis? Nepřítel hodlá otupit tvou bdělost, milostivý pane. Chce nabrat sil a počkat na návrat Tatarů z Krymu. Musíme hned vyrazit. To je i moje vůle. Ale Chmelnického nemůžeme podcenit. Kdo myslel, že vzpouru rozpráší karabáčem, doplatil na to smrtí nebo zajetím. Nyní jsme sami. Pomoc nemůžeme čekat od nikud. Král zemřel a vládne tady chaos. Bychovče! Milostivý kníže, vezmeš 300 dragounů, kněžnu a dvůr, šlechtické rodiny a židy odvezeš hned do Zamošče.
pak se kvapem vrať. Teď je každá šable navíc dobrá. Kam se mám vrátit, milostivý pane? Najdeš nás.